Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. А в Німеччині літо. Ось така погода тримається, дуже жарко. Я розумію, що з Україною це ні про що, але в Німеччині це дуже-дуже жарко. І дуже важко переноситься така погода, бо ще й вологість дуже висока. І два дня була ось така жара. На ніч пішов дощ. Вранці знову паре. Горщики на балконі дуже ж сильно пересихають. Потрібно їх постійно поливати. Було через день, а тепер щодня і то пересихають до вечора. І хотіла поговорити про хвороби і шкідників, які розвиваються. В кінці липня я купила собі таку трояндочку. А перед цим ось така була рожева. Хто пам'ятає, на День матері діти подарували саме цю трояндочку. І вона ось так взяла і скинула повністю всі листочки. Я почистила, обробила від шкідників і від хвороб і поставила, залишила тут на балконі. А жовтою трояндочкою я любувалася в себе в хаті. Поки не звернула увагу, що ось такі квіточки і ось такі листочки. І це сталося після того, як знову почалася жара. Як бачите, ця трояндочка відходить уже, відпускає листочки. Все-таки обробки були не дарма. І я собі, мабуть, візьму за правило, що буду тепер постійно обробляти профілактично. Правда, не знаю чим. Вирішила пересадити, бо горщик маленький, і там в основному торф. Взяла ось такий невеличкий горщик на низ замість дренажу пінопласт. Обібрала всі листочки внизу. Як бачите, два череночка дають пишний букет. І ось така тут була суміш. Я її обчищаю. Ну, як завжди, у нас виключається, де не потрібно, телефончик. Як бачите, відрізняється розміром. І ось сама пересадка, ми її не побачили. Тому що я, мабуть, натиснула кнопку виключити. Як бачите, ось так вони виглядають. Уже я оприскала від шкідників і від хвороб теж. І залишаю на балкончики. Форма дуже гарна трояндочки. Вона симпатична, але мені не дуже подобаються ось оці підсушені кінчики. На трипса не схоже, але я не великий спец по трояндам, бо троянда мене не любить. Від слова зовсім. Але ця мені дуже сподобалася. І знову жовта, як бачите. І я її все ж таки придбала. Ну, захоче жити буде. Показуєш вам завжди свою цю першу, як вона відпочувається. І ось через декілька днів ця в горщику вже ось така. Як бачите, потрібна була пересадка обов'язково після купівлі. Квіточки, що були, вона не скинула. Ті, що були підсушені, я зрізала. І я бачу, що пересадка пішла на користь трояндочці. Можливо, все-таки, що я з нею подружуся або з ними. Такі маленькі трояндочки я вдома висаджувала вздовж доріжки, і вони зимували непогано. Не знаю, як буде ця трояндочка і що буде взагалі з моїм балкончиком. А я хотіла ще показати одну рослину з балкончика з мого. Це тагетис. Як бачите, він теж прихворів, бо ночі холодні, а день жаркий. Листочки пропадають, тому я вирішила все це обірвати і обробити теж від шкідників і від хвороб. Можна обробляти доктором фолі профілактично. До речі, тут ось самосів петунія і тіхондра. В минулому році вони тут росли. Доктор фолі, звичайні спреї, а можна використовувати важку артилерію, це хімія. Актара, як бачите, це теж самосів, бо материнська рослина була із жовтим зівом.
Ну, в результаті всі отримали залишки ліків. І хотіла вам показати ось цю рослину. Я її не садила. Схожа на дюшинею, можливо, це дика суниця. І ось тут вона виросла в моєму цикламенчику садовому. Я сумніваюся, що це за рослинка. Можливо, хтось підкаже. А у мене з'явилася нова рослина, яку я не знаю. Як бачите, бабуся теж не все знає. Інколи навіть сумнівається. А ось так виглядає ця рослинка вночі. І погляньте, що тепер тут є. Це мій садовий цикламенчик. Він зацвів. І це вказує, що осінь на порозі. Хоча лише зараз серпень. Непогано виглядає ця ліана нова моя. А я буду з вами прощатися. На дворі лупа ніч, я поливала свій садочок на балкончику. Я бажаю всім тихої і мирної ночі. Нехай мрії збуваються, квіти радують, а над Україною панує мир, злагода і перемога. Я чекаю на ваші коментарі і бажаю, щоб ваші рослини ніколи не хворіли.